ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Сьогодні у Києві суд розглядає апеляцію колишнього атошника і музиканта Андрія Антоненка на його арешт. За версією слідства, він організатор убивства журналіста Павла Шеремета. Охороняти залу суду стягнули майже сотню спецпризначенців, адже громадськість протестує проти звинувачень, які висунули трьом фігурантам справи – Антоненку, Кузьменко і Дугарь. Що зараз відбувається у суді, розпитаємо нашого Костянтина Мельникова. Костю, привіт. Тож розкажи, будь ласка, чи все спокійно? Привіт, Інно. Зараз уже майже другу годину апеляційний суд міста Києва розглядає апеляцію захисту Андрія Антоненка, якого підозрюють у вбивстві відомого журналіста Павла Шеремета. Як ви бачите, позаду мене зібралося чимало силовиків, а також тих, хто прийшов підтримати рифмайстра у залі суду. Також слід зазначити, що не усіх журналістів спочатку пускали до зали суду, мовляв, приміщення занадто маленьке. І цього разу Антоненка таки до зали суду доправили. Слід зауважити, що судді надали 10 хвилин адвокатам, аби поспілкуватися з підозрюваним. Згодом вони клопотали про долучення до справи документів, які характеризують Антоненка як добропорядного громадянина. І судді це схвалили попри позицію прокурорів. Далі адвокати наполягали на тому, що аргументи сторони обвинувачення є, мовляв, надто слабими. Тож, з огляду на те, що Антоненка вдома чекає двоє неповнолітніх дітей та хвора мама, адвокати просили змінити запобіжний захід стримання під вартою на нічний домашній арешт. Прошу послухати позицію адвокатів. Висновок експерта, теж за результатами комплексної комісійної експертизи, яка хоч і містить згадку про особу чоловічої статі, проте жодним чином не містить згадки саме про пана Антоненко, що це саме про нього йдеться мова. Перше відео знято в 16-му році, інше відео знято в 19-му році. Між відео є 3 роки. Наразі, як мені повідомляють колеги з зали суду, там лише почали заслуховувати позицію прокуратури. Тож, що вирішать судді, наразі я не знаю, але ми залишаємося тут слідкувати за ситуацією. Тож, розповімо більше подробиць вже у випуску о 18:45. Інно. Дякуємо. Дякуємо, Костю. Це був наш Костянтин Мельников, який стежить за апеляцією Антоненка. Минулої ночі на Луганщині горів психоневрологічний інтернат. 4 людини загинули, ще 3 постраждали, 2 з них у важкому стані. Зайнялося в одній із палат 1-го корпусу Старобільського обласного психоневрологічного інтернату близько 9-ї вечора. Вогонь охопив 100 квадратних метрів. На лікуванні у медустанові було 113 пацієнтів. Пожежу вдалося ліквідувати близько 11-ї ночі. Орієнтовна причина займання – несправність електричної мережі. Поліція відкрила справу за статтею про службову недбалість. Під час гасіння пожежі рятувальникам було виявлено тіла 4 загиблих людей. 3 людей було травмовано. На даний час 2 з них ще знаходяться у важкому стані. На передовій знову втрати. Напередодні один військовий загинув і ще один поранений. Під обстрілами опинилися околиці 7 населених пунктів. А в суботу о 5-й ранку терористи поцілили у 2 житлові будинки на хуторі Вільний. Ворог продовжує застосовувати всю наявну зброю і навіть невідоме лазерне озброєння. В одного з бійців зафіксували ушкодження сітчатки ока. Такі травми вже кілька разів виявляли у наших вояків на Донбасі. У них что-то новое появляется. Вот сейчас даже уже 3 дня назад появился у них лазер такой, ну, неплохой. Они чисто вот уже начинают просто как бы кошмарить, начинают просто светить, как бы, чтобы, ну, ждать, когда мы ответим. Обмін полоненими затримується через неузгодженість списків, повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Адже Україна працює над тим, щоб повернути додому максимальну кількість людей. Росія ж вимагає амністувати і віддати її бойовиків, причетних до тяжких злочинів. Але закривати кримінальні справи проти українців, які є у списку на обмін, не хоче. Глава російського МЗС Сергій Лавров заявив, що зробити обмін усіх на всіх, як домовлялися, до Нового року навряд чи вийде. За його словами, не всі, кого Україна вимагає віддати, процесу очищені. Сьогодні деталі мають з'ясувати під час відеоконференції представників тристоронньої контактної групи. Тим часом
Путін сьогодні урочисто відкрив залізницю на незаконно збудованому Керченському мосту. Головний окупант проїхався потягом спочатку у кабіні машиніста, а потім відвідав вагон-ресторан. Нагадаю, цей міст получає загарбаний український півострів з материковою частиною Росії. До приїзду Путіна Москва на 4 дні закрила Керченську протоку для суден з 20 до 24 грудня. Цей візит Путіна, звісно, ніхто з Києвом не узгоджував, тож представництво президента України у Криму засудило подію. Генсек НАТО Єнс Столтенберг готовий особисто зустрітися і поговорити з Путіним, однак за певних попередніх домовленостей, хоча яких саме не уточнив. Столтенберг вважає, що у важкі часи важливо сідати за стіл переговорів, адже Росія – найбільший сусід НАТО, тож потрібно вчитися керувати відносинами, хоч би якими непростими вони не були. Тому важливо налагодити діалог. Президент Володимир Зеленський переміг у рейтингу «Політик» 2019 року. За нього проголосувало 47% українців, які взяли участь в опитуванні соціологічної групи «Рейтинг». А подіями року наші громадяни вважають звільнення полонених і вибори президента України. Крім того, кожен п'ятий зазначає, що вкрай важливо те, що відновлено нормандські переговори. Кожен десятий схвально сприймає зміцнення курсу гривні. 15% українців до подій року відносять вибори до Верховної Ради і 13% – вихід нашої збірної з футболу до фінальної частини Чемпіонату Європи. Зменшити безробіття та щороку підвищувати заробітну плату на 2000 гривень. Такі амбітні плани уряду на наступний рік озвучив міністр економіки та сільського господарства Тимофій Милованов. За його словами, в наступному році планується скоротити безробіття до 5% за рахунок того, що держава збільшуватиме замовлення на підприємствах. А це має стимулювати керівників відкривати нові робочі місця. До того ж, в уряді візьмуть курс, аби Україна більше виробляла саме готової продукції для закордону, а не імпортувала сировину. Що ж стосується заробітних плат, то їхнє підвищення залежатиме від економічної ситуації. У середньому щороку їх підвищуватимуть на 2 тисячі гривень, але це при тому, що ціни зростатимуть не більше, ніж на 5%. Вони живуть в Україні, але газ роками напряму отримують з Росії. Мова про Вовчанський район Харківщини, розташований буквально на кордоні. Що буде, якщо сусід перекриє вентиль, місцева влада обмірковувала роками, але альтернативи так і не знайшла. Нині ж 16 тисяч жителів дійсно під загрозою опинитися без блакитного палива вже у новорічну ніч. Репортаж Тетяни Доцяк. Із Шибелинки в радянські часи Росія викачала мільярди кубометрів газу. Він зігрівав Москву і тодішній Ленінград. Газотранспортну мережу побудували зручною насамперед для Кремля. Труби проклали з Шибелинки прямо до російських Курська, Брянська та Бєлгорода. А от український Вовчанськ оминули. Котельні району підключили до російського газогону. Вовчанськ на самісінькому кордоні з Росією. До найближчого населеного пункту сусіда всього 5 кілометрів. Саме там і розташований газовий вентиль. Якщо росіяни його перекриють, зо два десятки населених пунктів із райцентром лишаться без опалення. Харківські чиновники насторожилися, коли Путін почав будувати «Північний потік-2». А по-справжньому злякалися наприкінці цього року, за місяць до припинення контракту на транспортування російського газу до Європи з жовто-блакитною трубою. Для того, щоб ми надавали газопостачання, нам просто необхідно провести відповідний газопровід. Проект погодили ще 2 роки тому, але не порозумілися через гроші. Затверджений бюджет у 400 мільйонів «Нафтогаз» пропонував скоротити вдвічі за рахунок діаметра труби. Але тоді газу на весь район не вистачить, наполягали в області. Сперечалися аж до нинішньої зими. Тепер кинулися терміново рятувати ситуацію. У багатоповерхівках Вовчанська працює півсотні майстрів, посилюють електромережу. Бо якщо газ відключать, вона не витримає перевантаження. Якщо всі одновременно перейдуть на електричне приготовлення їжі, то сеть не витримає. Садочки, школи та лікарні опалюють невеликі твердопаливні котельні. Міська на 1700 абонентів поки працює на газі. Але у надзвичайній ситуації готові перейти на альтернативне паливо. Наша котельня забезпечена на сьогоднішній паливом на 15 діб. Ми можемо працювати, за ці 15 днів ми будемо поповняти свої запаси палива, і таким чином ми безперебійно будемо працювати. Та у найважчій ситуації можуть опинитися жителі приватного сектора. Разве не переживають люди? Звісно, всі переживають. У будинку пані Тамари лише газовий котел. Якщо трубу перекриють, замерзне. У такій ситуації жителі 5000 осель. Що хочуть вони, щоб підмирали ми, мабуть, швидше. Що робити, я не знаю. Що робити будемо.
Обласна влада обіцяє забезпечити приватний сектор твердопаливними котлами, але це небезпечно, вважають у районі. Адже через перевантаження електрика може аварійно вимикатися, а котли вибухнути. Його, як електричний або газовий, не вимкнеш. А якщо пропадає світло, вимикається цей насос, перестає циркуляція, а далі закипання. Ситуація критична. У районі сподіваються, наступного року таки прокладуть українську трубу. Тут підрахували, за роки незалежності жителі сплатили «Нафтогазу» півмільярда гривень на розвиток газотранспортної мережі. І впевнені, цього вистачить для фінансування їхнього проєкту. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV». Мокрий сніг, сильний вітер і дощ. На Закарпатті погіршення погоди. Місцеві синоптики оголосили штормове попередження. У низовині злива почалася ще вночі. Вже зросли рівні води в річках. Найбільше на понад 3 метри на Тисі та Боржаві. Вода й досі піднімається. Але загрози підтоплень немає, заспокоюють у гідрометцентрі. Проте незручності прогнозують у горах. Сьогодні і завтра у Карпатах буде суттєве ускладнення погоди. Хуртовини, налипання мокрого снігу і ожеледиця на дорогах. Це може призвести навіть до припинення руху транспорту, попереджають рятувальники. Водночас синоптики прогнозують погіршення погоди по всій Україні. На початку тижня дощитиме, а з четверга піде мокрий сніг. Вночі очікується до мінус 6, а в день плюс 3-4. Зросла кількість загиблих через негоду, що накрила Європу. Жертв уже 9. Шторми Ельза і Фабіан господарювали на території Іспанії, Португалії та Франції. Вони принесли вітер з поривами до 140 км за годину та дощі. На узбережжі виникли велетенські хвилі. Французький острів Корсика відрізаний від материкової частини. У Португалії сильні бурі спричинили повені. З небезпечних районів евакуювали 250 людей. В Італії береговій охороні довелося гелікоптером рятувати 12 людей з корабля, що розбився у скелі. Загалом негода пошкодила лінії електропередач, знеструмивши понад 100 тисяч будинків. У регіоні також масово скасовують або переносять авіарейси. Розпечена лава на тлі нічного неба. Вулкан Ровентадор в Еквадорі знову вивергається. Це один із найактивніших вулканів країни. Втім, і найвіддаленіших від населених пунктів. Тож, особливої небезпеки для людей, на щастя, немає, якщо не буде багато попелу. 17 років тому хмара досягла столиці, завдавши шкоди 2 мільйонам людей. А от у Новій Зеландії досі оговтуються від виверження тамтешнього вулкана, що сталося на початку грудня. Кількість жертв зросла до 19. Ще 2 вважають зниклими безвісти. Нагадаю, вулкан розташований на острові. Виверження сталося зненацька. 47 іноземних туристів, які приїхали на екскурсію, постраждали. Врятувати встигли не всіх. Операція з пошуку тіл загиблих триває досі. Масштабна аварія на трасі в американському штаті Вірджинія. Поблизу Річмонда зіштовхнулися понад 60 автівок. Постраждали півсотні людей. 10 у важкому стані в лікарнях. Причиною аварії стали погані погодні умови, туман і ожеледиця. Водії не впоралися з керуванням. Очевидці зняли на відео, як автівки врізалися одна в одну. Поліція допитує учасників ДТП, з'ясовує всі обставини, щоб визначити, чи водії порушували правила. Лише через кілька годин після аварії рух трасою вдалося відновити. І моторошна ДТП сталася у Києві. В Оболонському районі столиці на перехресті вулиць Полярна і сім'ї Кульченко вантажівка протаранила 2 легковики. За попередніми даними, фура не пропустила авто. Дивом обійшлося без жертв. Усі живі. На місці працюють швидка та рятувальники. В Україні на старті глобальна приватизація. Уже найближчим часом виставлять на продаж товариство «Київпассервіс», до якого входять 6 автовокзалів у столиці та ще 18 в області. Приватизований об'єкт стане своєрідним зразком, який продемонструє інвесторам вигідність вкладень у держмайно. Чи є в тому необхідність, дізнавалась Наталя Жуковська. Центральний автовокзал – головний у Києві. Тут пасажирів завжди багато, а ось комфорту – жодного. Це що, зал очікування в столиці? Скільки пасажирів щодня приїжджає через цей вокзал? Загнали їх якийсь в хлів і все. Зніміть цей лінолеум, зніміть стелю, зніміть і все остальне. Замість електронного табло – паперове, сидіння старі, туалет платний. Зате посеред зали очікування, як на базарі. Тут і обмін валюти з космічним курсом, сім-карти та сувеніри. Озвучуючи суми за оренду, продавці самі ж плутаються. Ну, прилично. Як для Києва це невелика, 3 тисячі. Є на вокзалі, іде поїсти, та працівники без санітарної книжки. Де у вас санітарна книжка лежить? Лежить в сумці.
Натомість у її колеги інша версія – всі документи у керівництва. Керівництво в офісі, далеко відсюди. Зв'язуйтесь з ними, я не знаю, як з ними зв'язатися. А це одна з найстаріших автостанцій міста – Поділ. Але людей тут майже немає. А на платформах замість автобусів припарковані машини. Усередині темрява. У ній помічаємо двох пасажирів. Вам тут не темно? Темно. Темно. А ще тут туалету немає. Та працівники станції запевняють, все у них є. А ось тут, за словами адміністрації, знаходиться туалет. Хоча на дверях написано – стороннім вхід заборонено. Де тут туалет? Йдемо за запахом. З'ясувалося, туди спеціально відправили чоловіка, аби ми не побачили всю красу. Хто там ловиться? Зар'яте, що не понятно, тільки на Тепер тут усього 3-4 рейси на день. І таких автостанцій у Києві 6, по області 18. Всі вони належать «Київпассервісу». Директор каже, прибутки підприємства мізерні і називає смішну суму – 13 тисяч гривень за рік. 13 тисяч прибутку, тому що дуже велика кількість розходів по підприємству. Треба сплачувати амортизацію. Це півмільйона в місяць. Ми сплачуємо це в державу. Та на що конкретно витрачають щомісяця? Чималі суми чиновник пояснити не може. Є здання по області, котрі зовсім розвалені, і там тільки стоять стіни і все. А як же тоді амортизація? За що ви тоді платите, що вони зовсім розвалені? Ну, платимо 500 тисяч. У фонді держмайна такими цифрами теж здивовані. Тому і було прийнято рішення ще в 2015 році все-таки про приватизацію даного об'єкта. Цього разу приватизацію автовокзалів «Київпасс-сервісу» запускають у новому форматі. Аукціон проведуть на Прозоро. Всю інформацію про об'єкти відкриють для покупців. Умови, які ми вже обговорювали, це є умови збереження діяльності автовокзалів в місті Києві як мінімум на 5 років, а по області як мінімум на 15 років. Але якщо говорити вже з точки зору бізнесу, то ми думаємо, що діяльність вокзалів, в тому числі в Києві, збережеться. Стартова ціна об'єкта – майже 196 мільйонів гривень. В уряді обіцяють, за дешево не віддадуть. Коли за об'єкт, за це підприємство заплатять адекватні кошти, його не розпиляють, не закриють, не зроблять з ним нічого поганого, тому що ті кошти треба буде відбити. Це можна зробити тільки інвестуючи в підприємство, займаючись тут бізнесом, а відповідно створюючи робочі місця, підвищуючи зарплати. Тендер планують оголосити в кінці січня. Чиновники сподіваються, що з приходом приватного інвестора старі обшарпані будівлі столичних та приміських автостанцій свій вигляд точно змінять. Наталія Жуковська та Максим Костенко. Факти ICTV. Курс на декомунізацію не змінюватимуть, а героям Небесної Сотні таки збудують меморіал. Про це заявив на першій своїй прес-конференції новий голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Він запевнив, усі розпочаті проєкти ніхто скасовувати не буде. І це стосується також протидії у гібридній війні Росії. Інститут і надалі розвіюватиме міфи, написані і озвучені Кремлем. На світовій арені Дробович обіцяє більш активніше працювати у питанні визнання Голодомора геноцидом українського народу, а також спробує знайти діалог з Польщею. Україні ж обіцяє відкрити найбільший в Європі архів радянських репресивних органів. Це така осердя і важлива частина декомунізації, тому що це доступ до матеріалів про злочини комуністичного режиму. Це доступ до найбільшої бази даних. Від 3 до 4 мільйонів справ колишнього КДБ, колишніх органів, інших репресивних органів комуністичної системи. Ракета роздрукована на принтері. Інноваційну методику придумали у Дніпрі. Розробка компанії дає змогу виготовляти окремі елементи космічних апаратів з високоміцних металів. Христина Венгольовська розкаже більше. Саме так, за допомогою металевого порошка, унікальний 3D-принтер друкує деталь ракетного двигуна. Лазерний луч бігає по робочому полю і тим самим сплавляє порошок. Деталь робиться послойно. Толщина слою від 20 до 60 мікрон. Суперлегкі та міцні. На їхнє виготовлення замість місяця необхідно всього кілька днів. Таких 3D-принтерів в Україні – одиниці. Пристрій повністю автоматизований. Обслуговує його 5 фахівців. Виробляє деталі, які неможливо отримати за допомогою традиційних методів. Головна перевага – швидкість та якість. Даними технологіями пользуються Airbus, General Electric, серйозні авіакосмічні компанії, SpaceX. Тобто технологія серйозна, її активно використовують, вона скорочує розход матеріалу, вона зменшує вес деталі при зберіганні її функціональних способностей. А у
Ось так виглядає вже готова деталь. Це частина двигуна для ракети «Альфа». Її вага рекордно низька – до 2 кілограмів. Ця деталь раніше зготовлювалася путем її сварювання із частей. На сьогоднішній день вона печатається цілком. Достатньо унікальний спосіб зготовлення, і її прочність гораздо вища. Це підприємство у Дніпрі – частина приватної американської аерокосмічної компанії з головним офісом в Остіні. Підприємство розробляє легкі ракетоносії для запуску вантажів у космос. У цих цехах на сучасному обладнанні 150 фахівців виготовляють деталі для ракет. Підводимо робота вже непосередньо в деталі, і далі вже відбувається сама сварка. Не чоловік тут працює, а сама машина, тут можна написати множество програм. Просто нажати одну кнопочку і стояти, сидіти за процесом. Унікальна технологія дозволяє не лише значно скоротити час виготовлення деталей, а й знизити їхню собівартість. Готові комплектуючі відправляють у Штати, де й збирають ракетоносії. На початку наступного року один із таких американці запустять у космос. Здесь у нас экспериментальные центры, то бишь у нас нет серий больших. Мы все делаем достаточно небольшими сериями под определенные задачи. Ця компанія в Україні єдина приватна, яка працює в космічній галузі. На підприємстві прагнуть створити конкурентне середовище та залучити іноземних інвесторів. Христина Ванголіоска, Денис Сінегін, Факти, ICTV. До Хорватії на яблука. Нині з'явився новий вигідний маршрут для заробітчан. Країна активно інвестує у сільське господарство, однак робочих рук там не вистачає, бо місцеві виїжджають працювати у Західну Європу. Які ж умови пропонують українським заробітчанам, дізнавався наш колега з Радіо Свобода Руслан Тарасов. Калібровки на наші машини починаються тут. Хорват Томіслав Павіч говорить українською майже як рідною, бо 5 років вирощував ягоди на Одещині. Сьогодні ж показує нам лінію сортування яблук у Хорватії. Водяна течія несе яблуко далі. Вона йде до головного комп'ютера. Кожне яблуко фотографується, сканірується і зважується. Цей сканер швидко калібрує яблука за розміром і кольором. Процес відбувається у воді, щоб не пошкодити товар. Неідеальні яблука підуть на пюре та сік. Сок, який ми робимо. Тут майже все роблять роботи. Люди хіба що слідкують за процесом, керують транспортом та пакують яблука найдорожчих сортів. Технології допомагають побороти серйозну проблему Хорватії – нестачу робочих рук. Однак під час збору урожаю без людей досі не обійтись. Напишіть, що працюємо. Тепер володіння українською мовою допомагає Томіславу шукати робітників в Україні. Ми були на яблуках, на клубніці, зараз опять на яблуках. Одеситка Ольга легко проміняла роботу у дитячому таборі на хорватські сади. Приїжджає вже другий сезон поспіль. Олександра приїхала з Дніпра уперше. Робота монотонна, але не надто важка. Якщо яблуко не має ніяких повреждень, то воно таке ідеальне, то воно йде в перший срок. Цієї осені тут працюють 60 українців. Мотивація робітників проста. Якщо на Україні мінімальна зарплата 4700, то тут до 24. Ці сади найтехнологічніші у Хорватії. Над яблунями сітка, яка захищає від граду і сонця. На землі автоматична система зрошення. Є системи антифрост. Тобто, коли обіцяють, що будуть заморозки, поливається весь сад і він навмисно заморожується. Температура внутрі льода залишається плюс 0,5 і воно виживає. Новітні технології тут впроваджують за підтримки уряду Хорватії та Євросоюзу. Без субвенцій ніяк би це не зробили. Щоб підняти один гектар з всіми цими системами, саджанцями, всім, це стоїть приблизно 50 тисяч євро. Взагалі європейське сільське господарство без дотації неспроможно вижити. Щоб отримати державні та європейські субвенції, треба бути готовими до фінансових перевірок. Цього дня тут заступник міністра сільського господарства. А що з цим? То індустрія, то йде на сік. Австрія? Урядник каже, хорватська аграрна стратегія не унікальна. Це модель, яку впроваджують у всіх країнах Євросоюзу. Перш за все, для сучасного, модерного сільського господарства важливо інвестувати у знання і нові технології. Фермери, як правило, це доросле покоління в Європі, яке важко засвоює нові знання. Уряд займається освітою, інвестує у нові технології, у модернізацію та оптимізацію виробництва. Щороку у хорватське сільське господарство уряд та європейські фонди інвестують понад 600 мільйонів євро.
Українські ж заробітчани, які тут працюють, кажуть, для них важливі не лише високі зарплати. Вони нам чужі люди, але вони відносяться к нам більш уважительно, ніж у нас на Україні, к своїм працівникам. З Хорватії Руслан Тарасов, Олександр Хоменко. Радіо «Свобода» спеціально для фактів ICTV. Знаменитий французький модельєр італійського походження Емануель Унгаро помер у Парижі. Йому було 86 років. Останні два він серйозно хворів. Емануель Унгаро народився у родині італійських емігрантів, був учнем легендарного іспанського кутюр'є Крістобаля Баленсіаги. У 65-го Унгаро відкрив власний будинок моди і згодом одягав найвідоміших жінок світу, зокрема Жаклін Кеннеді, Катрін Деньов, Ніколь Кідман. А потім бренд Унгаро перетворився на цілу імперію, яка диктувала моду в різних сферах. Це парфуми, взуття, меблі. У середині 90-х бренд придбала родина Ферагамо, та Унгаро залишався помітною фігурою у світі моди. І лише 2004-го він відійшов від справ. У Києві відбувся найбільший всеукраїнський конкурс з ІТ-технології. Діти і молодь віком від 8 до 19 років змагалися у декількох категоріях. Розробка ігор та додатків для смартфону, 3D-графіка і відеомейкінг. Хто найбільше вразив журі – далі у репортажі. Так динамічно відкривається фінал 6-го сезону конкурсу iTalent. Майже 2000 дітей з усієї країни цьогоріч боролися за призові місця. Фіналісти змагань зібралися у столиці, щоб захистити свої роботи перед журі та вибороти звання найкращого. Дуже рада тому, що багато дітей участвують, вони кожен сезон стремляться улучшити свої результати. Дуже здорово, що діти приймають участь, у них є можливість взагалі проявити себе в сфері IT. Усього номінацій 15. Серед них – розробка комп'ютерних ігор, 3D-графіка, відеомейкінг, розробка сайту та анімація. Найбільше уваги привертають винаходи школярів, які можна використовувати у повсякденному житті. Цей пристрій Дар'я винайшла, щоб полегшити життя тим, хто має проблеми з поставою. Щойно ваша спина опиниться у неправильному положенні, девайс попередить про це звуковим сигналом або вібрацією. Його можна любим способом прикріпляти, там на ліпучки, там на рівні. Симпатичний кімнатний ліхтар, що світить червоним кольором, насправді сповіщає нас про небезпеку. Андрій розмістив у ньому датчики, які збирають інформацію про стан повітря. У такий спосіб юний розробник поєднав декоративні функції світильника та вимірювального приладу метеостанції. У цій кімнаті результат вимірів поки не втішний. Система привітрювання в цьому приміщенні не справляється з такою кількістю людей. Утім, найбільше уваги до дрібниць приділили молоді художники, які майже півроку працювали над 3D-анімацією. Мультик, створений завдяки пластиліновим фігуркам, викликав захват у публіки та журі. Унікальною цю роботу зробили цікаві звукові ефекти. Кожен з учасників має не просто показати свій проект, але й провести повноцінний публічний захист. Щоб розважити глядачів та вразити журі, діти створюють креативні презентації. Організатори впевнені, що саме розвиток різнобічних талантів полегшить у подальшому вибір омріяної професії. Рівень, на якому діти роблять малюнки цифрові на планшеті, ну вони, мабуть, вже могли би хоч завтра йти влаштовуватися на зарплатню в 2000 доларів. Це надзвичайно допомагає українським дітям повірити в свій талант, знайти його і проявити його. Цього сезону переможці, окрім медалей, отримали смартфони, ігрові консолі та гран-прі – ноутбук. Змагання проходять двічі на рік, тож після новорічних свят варто обирати конкурсну категорію і перемагати. Тетяна Васюк, Олексій Якименко, Ілля Кондратенко. Факти ICTV. Веселе передріздвяне святкування влаштували сьогодні вранці в одній зі шкіл Таїланду. Туди привели 4 слонів у шапочках Санта-Клауса та у стилізованих під його кожушок попонах. Вони роздали подарунки дітям, цукерки та іграшки. Потім школярі розтілися у формі ялинки, слонів помістили в центрі і усі фотографувалися. Малюки залишилися дуже задоволеними. Втім, як і завжди, місцевий заклад під назвою «Палац слонів» влаштовує такі привітання ось уже 15 років поспіль. На цьому факти з вами прощаються. До 18:45. Гарного дня!